Навіть після написання 11 книжок і отримання кількох престижних нагород, Майя Анджелу не могла позбутися дошкільного сумніву, що вона насправді не заслужила своїх досягнень. Альберт Ейнштейн відчував щось подібне. Він називав себе мимовільним шахраєм, чия робота не заслуговувала настільки уваги, скільки отримала. Досягнення на рівні Анджелу чи Ейнштейна трапляються рідко, але їхнє відчуття обману надзвичайно поширене. Чому так багато з нас не можуть позбутися відчуття, що ми не заслужили своїх досягнень або що наші ідеї та навички не варті уваги інших? Психолог Поліна Роуз Кленс була першою, хто почав вивчати це невиправдане почуття невпевненості. Працюючи терапевтом, вона помітила, що багато її пацієнтів-студентів мали спільну проблему. Хоча вони мали високі оцінки, вони не вірили, що заслуговують на місце в університеті. Деякі навіть вважали, що їх зарахування було помилкою приймальної комісії. Хоча Кленс знала, що ці страхи були безпідставними, вона пам'ятала, що відчувала себе так само в аспірантурі. Вона та її пацієнти пережили те, що має багато назв. Феномен самозванця, досвід самозванця та синдром самозванця. Разом із колегою Сюзанною Аймс-Кленс вперше дослідила самозванство серед студенток та викладачів коледжів. Їхня робота встановила, що в цій групі поширене відчуття шахрайства. З часу того першого дослідження те ж саме було виявлено в різних гендерних, расових, вікових групах і в широкому спектрі професій, хоча це явище може бути більш поширеним і непропорційно впливати на досвід недостатньо представлених або неблагополучних груп населення. Називати це синдромом означає применшувати його універсальність. Це не хвороба і не відхилення від норми. І він не обов'язково пов'язаний з депресією, тривогою чи самооцінкою. Звідки ж беруться ці відчуття шахрайства? Люди, які мають високу кваліфікацію або досягнення, схильні думати, що інші мають таку ж кваліфікацію. Це може призвести до відчуття, що вони не заслуговують на похвалу і можливості, які мають інші люди. І, як показує досвід Анджелу та Ейнштейна, часто не існує порогу досягнень, який би поклав край цим почуттям. Почуття самозванства притаманне не лише висококваліфікованим людям. Кожна людина схильна до явища, відомого як плюралістичне невігластво, коли кожен з нас сумнівається в собі, але вважає, що він один так думає, тому що ніхто інший не висловлює своїх сумнівів. Оскільки важко дізнатися, наскільки важко працюють наші колеги, наскільки складними для них є певні завдання або наскільки вони сумніваються в собі, немає простого способу позбутися відчуття, що ми менш здібні, ніж люди, які нас оточують. Інтенсивне почуття самозванства може заважати людям ділитися своїми чудовими ідеями або подавати заявки на роботу і програми, де вони могли б досягти успіху. Принаймні поки що, найнадійніший спосіб боротися з синдромом самозванця – це говорити про нього. Багато людей, які страждають на синдром самозванця, бояться, що якщо вони запитають про свої досягнення, їхні побоювання підтвердяться. І навіть коли вони отримують позитивні відгуки, це часто не полегшує відчуття обману. Але з іншого боку, почувши, що радник або наставник пережив почуття самозванства, може допомогти полегшити ці почуття. Те ж саме стосується колег. Навіть просто дізнатися, що існує термін для позначення цих почуттів, може принести неймовірне полегшення. Усвідомивши це явище, ви зможете боротися з власним синдромом самозванця, збираючи та переосмислюючи позитивні відгуки про себе. Одна вчена, яка постійно звинувачувала себе у проблемах у своїй лабораторії, почала документувати причини кожного разу, коли щось йшло не так. Зрештою, вона зрозуміла, що більшість проблем виникали через несправність обладнання і почала визнавати власну компетентність. Можливо, ми ніколи не зможемо повністю позбутися цих почуттів, але ми можемо відкрито говорити про академічні чи професійні виклики. З ростом усвідомлення того, наскільки поширеним є такий досвід, можливо, ми зможемо почуватися вільніше, відвертіше висловлюючи свої почуття і зміцнюючи впевненість у деяких простих істинах. Ви маєте талант? Ви здібні. І ти маєш своє місце. Кожному іноді не завадить додатковий поштовх упевненості в собі. З цього відео ви дізнаєтесь кілька порад та підказок, як підвищити свою впевненість у собі.